Йо, Міша, де ми знаходимося? А ми на Діснеї зараз. Я боюсь. Стрьомно. В общем, розказую. На Діснеї построїли таку от нову бешену розгонку. Вона не така різка, ну, вона вища. І ця розгонка веде на ту лінію. Ну, ми приїхати не будемо. Ми сюди приїхали за другим. Що треба сказати на відео? Всім привіт! З вами я, Міша Даблсет. Сьогодні буде барчик, а може й трьоха, а може й два барчика. Я не знаю. В общем, присаджуємося поудобні і погнали. Успіли ми зняти катку, як Міша вже каже, доставай батон, закуску і жрати давай. Що, вкусно? Та-да. Гавить можна. Що ти знімаєш? Короче, Міша, які в планах сьогодні трюки у тебе поставити? Ну, трьоха на степапі і бар. Може, що-то ще. А із ями що? З ями? Та може тюрндаун. Угу. Vanity X-Up, ну і подобне. Палай там, короче. За мною повторяю, Vanity X-Up. Дядниченко стайл. Вот так. В общем, сейчас мы доедаем по бирику и все. И начинаем уже трюки снимать. Старик, похлопай! Блядь, это хуйня проебал. Похуй. Давай, ёп! Давай. Всё, увёз. Хорош. Миша, твои эмоции. Первый барчик на стол именно. Фух, я радостный. Очень круто. Раньше делал на степапе, но там времени много, потому там легко. А тут сложнее. Я сделал зато. Все круто. Йоу. На Діснеї з'явилася така от прикольна штучка, гранька вверх і дропчик такий відразу в скат. Зараз я хочу його просто пригнути, а потім... Може, зроблю іксап, може, трьоху. Міша буде знімати. Добрав я іксап, по-моєму, трошки кривенько, але зробив все ж таки, не знаю, з якої спроби. По-моєму, набагато складніше взяти швидкість і нормально випрыгнути, аніж зробити іксап просто. Дійсно, я там, мені дуже проблемно там було набрати швидкість, а так кайфово зробив. З первача.